Навесні мені багато пасічників колег задавали питання, чим обробляти бджолині сім'ї або відводочки від кліща. Флумітрин, амітраз та уфловілінат навесні, вже коли розпочався медозбір, як оце зараз, до прикладу, зараз квітнуть сади, вже такими препаратами обробляти не варто, тому що він потрапляє до меду, а до харчового продукту, а це навіть заборонено. І для здоров'я людини його не варто використовувати. І ось на ринку з'явився препарат. Смужки, які можна застосовувати в період медозбору, вони не шкідливі, вони не накопичуються в меду. Це смужки на основі щавельної кислоти виробництва Греції. Зараз я вам покажу, нам прийшла посилочка, замовили ми їх, будемо використовувати, вірніше, для того, щоб, коли будемо формувати відводочки, ми, нагадаємо, формуємо відводки після цвітіння акації, десь приблизно в травні місяці, безматочні відводки на маточники формуємо. І оцей безматочний період, коли вийде бджола з закритого розплоду і почне сіяти матка, ми кидаємо, ставимо смужки. Ставили раніше на основі флумітрину і тому подібне, але ж ми відводки не відкачували. А в цьому році будемо ставити на основі щавельної кислоти. Ці смужки виробництва Греції. Вони ось такі в вакуумній упаковці. Ось такі. Ось такі в вакуумній упаковці. Вони, якщо я не помиляюся, по 20 смужечок. Насичені щавельною кислотою, ставимо на маленькі відводки по одній смужці. Якщо бджолосім'я десь силою 10 рамочок корпус, ставимо 3 смужки. Менше 8, ставимо 2 смужки. Ми будемо використовувати по одній смужці на відводок, для того, щоб зняти той кліщ, можливий кліщ, який буде перенесений з основних сімей у відводочки, щоб зняти популяцію кліща вараа. Номер телефону, де замовити ці смужки, я залишу під першим коментарем, або у відео буде зазначено. Також ще хочу сказати, що розпочинається пасічний сезон, і знову пасічників болить голова. Де придбати якісний реманент, тому що, до прикладу, вилочки для розпечатувальні вилочки у нас з нашої практики її вистачає на сезон. То голочки випадають, то вона лопається, пластмаска ця. Їх куча вже в нас більше десятка, їх лежить зламаних. Тож якісні вилочки також можна замовити. Ось ця вилочка така фірми Джеро, це Іспанія їх виготовляє. Вона не з голочок, а з такої нержавіючої сталі. Прутики. Це оригінальна вона. Ось логотип оригінальний. Чим вона ще гарна, ось покажу. До прикладу, рамочку ми розпечатуємо. І ось такі на краях є такі як загостринки, як ніж. І беремо із рамочки, з верхнього бруска, що нам потрібно, з бокових. Обчистили. Можна, не затрачаючи час, щоб взяти ніж, той обчистить рамочку, можна це все зробити одним таким ремонентом, вилочкою. Вона доволі міцна, не гнеться, і доволі нею класно працювати. Також уже у нас відео на каналі було про якість наших вітчизняних ножів. Ми використовуємо для розпечатки ножі фірми Павік, це такий клиновидний ніж, трапеція називається. Вони там є з трьох видів. І у нас також з ними була проблема, я вже говорив у минулих відео. Це або вони лопаються, або на закліпках, міняємо закліпки, там алюмінієві закліпки. І ми міняємо на бронзові, тому що розшатуються. Недовговічні. І вистачає на тих ножів також на сезон 2 максимум. Також нам пан Василь прислав ось такого ножа Джеро, де і смужки можна замовити. Це вже багато пасічників знають, що це за ножі. Це також виробництво Португалія, фірма Джеро. То бачимо, що ось така заточка, і написано у виробника на сайті, що цей ніж виконаний з нержавійки, до якої не липне віск, ним доволі гарно розпечатувати. І йде лазерна, як написано, слайторна заточка. З однієї сторони він хвилястий, а з іншої ось такий гострий кутик ножа трішечки вверх загнутий, що не буде залазити в стільник. І він 300-ту рамочку перекриває повністю. Можна розпечатувати. Ми використовуємо, хто знає наше відео дивиться, ми використовуємо 145 рамки цього ножа
на 145-ту рамку вистачає в повній мірі, щоб йшли до бруска, до бруска. Ціна на цього ножа у пана Василя сама найнижча на ринку України, всього-навсього 750 гривень. На вилочку 495 гривень. На смужки, я вкажу номер телефону у відео, замовляйте. Тому що якісний ремінент – це успіх у праці, це швидкість праці, приємно з ним працювати. Не те, що там затупилося, поламалося, потім проблеми, а час у сезон дуже цінний. Потрібно багато роботи зробити і зробити швидко. Ці смужки будуть в нагоді тим людям, які не хочуть заморочуватися з виготовленням їх самотужки. Ми знаємо, що є багато на ринку, робив там і пан Гайдар смужки гліоксі, якщо я не, чи якось так вони називаються, на основі гліцерину і щавлової кислоти. Можна вже придбати готові, де препарат дозований, у пана Василя дізнаєтеся, яка кількість речовини. Ми обов'язково знімемо далі, коли будемо використовувати при формуванні відводочків, як ми їх застосовуємо. Скільки ми ставимо, я нагадаю, будемо ставити по одній смужці у відводочки, а залишок будемо використовувати в період десь липня місяця, період закінчення головного взятку соняшника, ми також використаємо в порівнянні з іншими смужками. Ці смужки, до речі, гарні тим, що не потрібно знову ж таки витрачати свій час, тому що знаємо, що обробіток щавлевою кислотою, він таки трудозатратний в літній період. Це потрібно витягти кожну рамку, оприскати з росинки. А це поставили і зекономили свій час. Хочу сказати, що хто не хоче знову таки заморочуватися з виробництвом власних полосок на основі щавлевої кислоти і гліцерину, а це доволі трудомісткий процес. Це потрібно довести гліцерин до певної температури, це потрібно заготовити смужки не кожні підходять, бо картонну в смужках деякий розлазиться, а шпон погано впитує, і шпон для щальової кислоти і гліцерину він не годиться. Розповім чому, тому що йде погане впитування діючої речовини, і вони швидко висихають, і вони через 2-3 дні при температурі, високій температурі, вони не дієві. Тут вакуумні упаковці, вони не сухі, пропитані діючою речовиною. І головне, що вони екологічно чисті. Нагадаю, що щавлева кислота – це є органічна сполука, яка знаходиться в деяких навіть продуктах харчування для людей. На цьому завершую наше коротке відео. До зустрічі в наступних роликах.